Журналісти «Слово Волині» зустрілися з колишнім бійцем 51-ї окремої моторизованої бригади, щоб поговорити на тему психологічної реабілітації воїнів АТО. На кого в цьому питанні більше сподіваються хлопці – на самих себе, державу чи волонтерів? Знайомтесь, наш співрозмовник – лучанин Павло Ковальський. Ще не так давно він був успішним банківським службовцем, але у зв'язку з мобілізацією краянину довелося перекваліфікуватися. На Донбасі став грозою сепаратистів, осилив фах гранатометника. І це в свої 24. На блокпостах під Донецьком і Луганськом Павло прослужив цілому 9 місяців. У Луцьку демобілізований з квітня, але, каже, до мирного життя ще тільки звикає. Спить тривожно, на побутову несправедливість, деколи може відреагувати агресією. Це все, впевнений, наслідок артобстрілів. Тому пропозиції волонтерів підлікувати втомлені нерви і психіку прийняв з радістю. Згадує, побувавши тиждень в Карпатах, ніби на світ народився. Реабілітологи так розписали День бійців, що навіть ті на себе ледь знаходили час. Арт-терапія – ось те, що лучанин запам'ятав найбільше. Ефект відмалювання на вільну тему психологічно зцілило і його, і товаришів. Про всепереможну силу мистецтва далі у прямій мові солдата. Ну, до мене якось одного дня, десь це було в середині квітня, ну, на телефон просто позвонила дівчина з координаційного центру, представилася волонтером і запросила як учасника АТО відпочити, пройти реабілітацію після демобілізації. Ну, от, у мене був вільний час, він погодився. Навіть і для себе дуже цікаво було поїхати, подивитися. В першу чергу, ну, психологічно дуже просто розслабляюся і розвантажуюся. Навіть після цих всіх подій бачив, людина там трошки участвувала, ну, втрачала людей, колег своїх. Ну, проте те дається знайти психологічно просто, деколи от по ночах безсоння, не можеш там заснути часто. Ну, депресивний такий, можна, деколи стан буває. Не кожного дня стараюся про це якось вже демобілізований, вже вступати знову в громадське життя, звичайно. Але, ну, знаки свої воно залишає. Ну, вільного часу практично спілкування, знайомлення з солдатами різними, хто, з різними підрозділами. Ну, тут така дружня атмосфера, немає вільного часу скучати, постійно десь задіяні, то екскурсії, то показувати, то спілкування дуже багато. І одним із основних завдань реабілітації було на такий напрям малювання. От, нас забезпечували двома полотнами, і було завдання першу картину намалювати автопортрет, зв'язаний з якимись військовими подіями, чи там воєнним баченням, як ти вже після своєї служби. А друга картина вже була по пейзажу, де ми відпочивали щось приблизно в тому дусі намалювати. Коли, ну, починаєш малювати, всі скептично так ставилися до цього. Там, ну, я не вмію, я не художник, я теж не держав. Але, ну, після першої картини я побачив, як люди трохи розслаблялися, забувалися про те все, вникали. І чисто, ну, саме малювання, процес їм вже не відірвати від тої картини було. Я теж думав, ну, я не художник, я там погано малюю, але все одно так, бажання, стараюся. Хочеш відобразити якийсь внутрішній емоційний стан, свої думки, переживання там. Ну, от першу картину намалював як відносно себе. І з лівого кута в версі там український прапор, справа російська, і така сльоза справа. Ну, і запитання на англійській мові, там війна, знак питання, і чому війна, знак питання. Ну, тобто, вона і Україні невигідна, і Росії невигідна. Ну, просто я сам не розумію, багато нічого ніхто однозначно не скаже, навіщо вона потрібна і чого так сталося. Дехто дуже вже захопився після того вже малюванням, дехто іншими там, ну, для нього сталося вже якби хобі. Він так теж, вроді, і людині 40 років, але ніколи не пізно почати, як то кажуть. Щоб не вдаватися до чарки, там, горілки, там, як зачасту буває зараз, то лучше в такий якийсь творчий напрям брати, або спортивний трошки, розрядку якусь. Ну, хочу сказати, що дуже важливу роль велику відіграла в цьому забезпеченні волонтери, підтримці нас з самого початку, оскільки нас не забезпечували бронежилетами, на такому, ну, самим таким елементарним поняттям для захисту людини. Було у нас було десь 7 бронежилетів на 70 чоловік. А таке елементарне поняття, як навіть от тепловізори, дуже необхідна річ на передовій. Але от армія, чесно, я не бачив жодного випадку, щоб армія десь забезпечила ними. Це все за людські кошти, організатори, волонтери. Якби не було волонтерів, я не знаю, якби ще зараз ця вся ситуація просто і з нами, військовими, просто хлопцями була би. Але не думаю, щоб дуже така хороша якась була.